Розділ 9. Цієї ночі, мабуть, Володько все обдумав і вирішив. Довго не спав, довго ходив по саду, довго думав. Ніч спокійна, молоді дерева навкруги, ліг над ранок і заснув міцно. Рано його не будили, бо неділя. Спав, скільки хотів. Встав, був підсилений. Його костисте змарніле обличчя відсвіжилося, добре помився холодною водою і поголився. Матвія не було дома, був у церкві. Хведот і Василина в полі, біля худоби. Настя порається по господарству. Коли Володько увійшов до хати, вона довго мовчала. «Мабуть, гнівається», – думає Володько. Всі встали, тільки він спить. Потім Настя заговорила. «По цілому селі ходять про тебе чутки», – казала непевно. «Хай собі ходять», – сказав байдуже Володько. Мати бачила, що він не хоче про це говорити, і замовкла. Володько знав, які чутки, і вони його не цікавили. Йому все одно. Ось тільки треба виставу докінчити. Потім Володько пішов з дому. Зайшов, як звичайно, в неділю до Ливинських, відвідав пана Гліба і Ольгу. Олег ще в школі. Пан Гліб був зайнятий, але Ольга, як звичайно, радо з ним розмовляла. Стан її не погіршився і не поліпшився. Здебільше лежить у кріслі гойдалці де-небудь на сонячному місці, читає або, закривши очі, думає. Обличчя її все таке ж повне. Вона зовсім не загоряє. Шкіра блідувата, суха, хоч часто на чолі з'являються дрібненькі краплинки поту. «Ну, як ваша вистава?» – питала вона Володька. «Всі ми під враженнями вистави, навіть Галя. Ач, як змінилося від минулого року. То були все ми, а тепер роблять інші, а ми збоку. Один Роман там, але він не має що робити. А вчора він оповідав про вас». Володько спустив голову. «Гарна та дівчина?» «Ні, я не так хотіла сказати. Чи цікава?» «Гарна то гарна. Бачила її не раз у церкві». «Як кому?» – відповів Володько. «Мені цікава». «Але вона виходить заміж?» «Так». Ольга поважно, байдуже дивилася перед собою. Потім повільно казала. «Не всі тії та сади цвітуть, що весною розцвітаються. Чи не правда? А вам гріх, що ви її зводите?» «Тяжко вам це пояснити», – сказав Володько. Дивився вбік, виминав її погляду. «Ви самі казали колись, що треба любити». «Певно, але любити вільно». «Люблю те, що можу. Люблю не для втіхи. Люблю, бо бачу в ній те, за чим тужив. Але життя життям. Можете казати, що це гріх. Бог цього, напевно, не скаже». «Ну, можливо, ми цього не знаємо. Це дійсно Божа річ. Любов, кохання, щастя, нещастя, життя і смерть. Все йде, минає. Приходить щось нове, але жити треба відважно, навіть перед смертю». Потім прийшов обід. Володько залишився обідати. За обідом пан Гліб оповідав за інспекторську візитацію школи. Мав добрий настрій, через те оповідав зі сміхом. «Дивний народ. Насильно пруться, щоб їх любити», – сказала між іншим Галя. Вона говорить по-московськи. Питання ці її не цікавлять. Вона зайнята зовсім іншим. Саша має намір від'їхати, і це її хвилює. Обід тягнеться довго. По обіді Володько йде в село. Була гарна погода. У читальні почали збиратись учасники вистави. Прийшли всі. Настрій трохи натягнутий,
але нічого. Проба пройшла добре. Після проби вирішили остаточно день вистави. Далі тягнути не можна. На цьому особливо настоював Володько. Вистава в наступну неділю. Вечором у Дібрі на подвір'ї Юхима заграли музики. Парубки та дівчата пішли туди. Володько пішов також. Мав добрий настрій, без огляду на вчорашній вечір. Всі дівчата дивились на нього з незатаєною цікавістю. Мабуть, ціле село знає, що сталося вчора в читальні. Наталки на музиках не було. Не було також Ганки. Володько перетанцював кілька разів з тією самою Віркою, що вчора ввечері покликала його біля Григоркової брами. Це маленька, гарна, чорна, мов циганка дівчина. Їй, видно, подобається, що Володько з нею танцює. Вона оповідає йому, що казала їй Ганка. Казала, що дуже вас любить. Знаєте? А ще казала, що Наталці не подарує. Дурна, кажу їй. Що вона винна, ні? Музики грають польку. Пари швидко крутяться. Тут майже всі видатніші хлопці. Йон також тут. Він ходить, піднявши голову. Так само й танцює. Здається, і тут він сердитий. Сердито крутить дівчиною і міцно притупує великими вичищеними чобітьми. «Комуніст!» – думає Володько. Після танцю біля Йона гуртується кілька хлопців. Вони тримають себе зухвало, мають в собі щось йонівське. Вони відрізняються від решти хлопців, хоч крім Володька ніхто того не помічає. У відчиненому вікні хати стоїть невелика нафтова лампа. Вона кидає дещо світла на подвір'я, де крутяться танцюристи. Збита, густа маса молоді без перерви ворушиться. Сміх, вигуки, миготять і зникають у темноті обличчя. Бовкає великий бубон і все заглушує. Кіндрат вже встиг випити. Він мне під ясенком якусь дівку, а біля нього стоїть Роман. Де він тут взявся? «Оксано!» «Мовчи! Чого кричиш, ніби тебе ріжуть?» – каже Роман. Він також п'яний. Володько побачив Мокрину і підступив до неї. «Хочу з вами поговорити», – сказав він. Відійшли набік. «Де Наталка?» – питає Володько. «А Хресто святий, не знаю», – співчутливо відповідає Мокрина. «Вона ж була в читальні». «Була. Куди пішла, не знаю. Не можете її викликати?» «Сергію!» – гукнула Мокрина. Підійшов Сергій. «Побудь тут, я скоро прийду», – сказала вона. Сергій не питав, куди і чого йде. Він тільки сказав «Добре». «Підем», – сказала Мокрина. Володько пішов з нею. Мокрині подобається ця таємнича гра. Робить вона це поважно. Зрештою, вона любить Наталку так само, як Сергій Володька. Вона охоче їм допоможе. Ішли дорогою, десь-не-десь вештаються люди. «Добрий вечір! Дай Бог здоров'я!» Потім звернули на вигін до колод. Дійшли до річки. Хтось у темноті йде. «Агов! Хто йде?» Володько стрибнув і одразу був біля Наталки. Це вона. Пізнав її по ході і по голосі. Вона його також пізнала. «Ішли за тобою! Де провалилась?» Грубовато казала Мокрина. Але в її голосі чулась велика приязнь. Потім Мокрина пішла назад на музики, а Володько з Наталкою зістались. Темнота, безлюдця. Там у діброві бовкає бубон і гудуть труби. Потім хлопці заспівали пісню. Чути хрипкий голос Кіндрата. Він псує ту гарну буйну пісню. Ой, на горі вітер віє, та жито половіє, а козак дівчину та вірненько любить,
а зайнять не посміє. Володько веде Наталку трохи далі від стежки. На вигін лягла роса. Від річки тягне вогкістю. За річкою Вільшина зливається з горою. Гора із садом роне. Все те чорне. Видається, що там чорна безвість, і в неї, не дивлячись на ніщо, йдуть ці двоє людей. Наталка оповідає, що сталося. «Нічого не сталося. Почали, мама. Куди ти все ходиш? А куди я ходжу? Ти на мені дивись», і почала сваритись. Потім прийшов тато. Спочатку нічого, а по часі кажуть: «Не смій з ним ходити, інакше буде зле». А я не видержала. «Я не ваша худоба, і ви не маєте права мене продавати». Ну і після цього пішло. Я зроблю, як хочу. Закінчила Наталка. Володько уважно її слухає. Потім мовчки горне її до себе. Серце його стискається. Знаходить її уста. Вони теплі і вогкі. Чує її пружні дівочі груди. Під рукою вигинається тонкий стан. У голові туманіє. «Мила моя!» – шепче пристрасно. «Ти!» Вона мовчки горниться до нього, а серце швидко б'ється в грудях. У Ронівському саду голосно затьохкав соловей. З другого боку села чути пісню, але це вже не та пісня, і співають її на горі біля Демида. Володько пізно вертався додому. Нічого не умовився з Наталкою, нічого не сказав їй, а вона йому. Не хотіли говорити про те, що буде. Жили тим, що є. Воно таке коротке. Він тільки зайшов до криниці і сьорбнув кілька разів чистої холодної води. Був майже п'яний, і це трохи освіжило його. До вистави все-таки не дійшло. Повітове староство не дало дозволу. Це сталося в останній момент. Все було готове. Розліплені плакати у Тилявці, на Угорську, в Жолобках, Башківцях і Людвищах. Готова сцена, готові перуки, готові ролі. У суботу вечором ще була надія, але приїхав Сергій і привіз відмову. Під читальнею ще більше людей, ніж звичайно. У читальні також повно. Вісткою, що її привіз Сергій, всі були приголомшені, але найбільше пан Рона. Він був так переконаний, що дозвіл буде. Володько встав і сказав кілька слів. «Товариші!» – сказав він. «Не сумуйте і не падайте духом. Це тільки початки». Можливо, що його і не всі зрозуміли. Потім він сказав кілька слів до людей під читальнею, говорив через відчинене вікно. «Прошу уваги! Вистави не буде. Повітове староство не дало нам дозволу». На дворі щинився гамір, але Володько його не слухав. До слова прийшов Рона. «Так, панове!» – казав він. «Тим часом до побачення. У другу неділю влаштуємо шаховий турнір. Будемо змагатись без дозволу. А тепер підемо». Відходячи, він ще звернувся до Володька. «Перекажіть вашому братові, що я продаю землю. Він був у мене, але я ще тоді не знав. Продаю, передайте це. Хай прийде записатись». Він подав руку і мовчки вийшов. За ним виходили інші, хлопці і дівчата. При цьому кпилися із себе. Настрій не був пригноблений, навпаки. Кіндрат, мабуть, пригадав собі минулорічні вибори і затягнув хрипливим голосом «Ще не вмерла». Йому дехто підтягнув. Впало кілька непристойних вигуків, але Володько втихомирив. «Спокій! Без істерики!» Він залишився останнім. Мав намір відійти за Наталкою. Вона там, напевне, десь його зачекає.
але до нього прив'язався Йон. Був він, як звичайно, напханий сердитими словами, і всі хотів одразу висипати перед Володьком. «А що? Не казав тобі? Бачиш? Треба іншого». «Ну що?» – сердито питав Володько. Це вже йому докучило. «Організації! Опертися на силу! Кажу тобі, не сиди тут, йди туди, займай там місце. Ми тут будемо готовити. Що до чого, і ми матимемо пору. Не розумію, чого ти ждеш». Володько мовчав, дивився перед себе в темноту. Йон говорив далі. «Тут вже є велика організація. Ми мусимо включитися до неї. Невідмовно мусимо. А ти все просвіта, просвіта. Просвіта не поможе. Просвіту можна придушити за один день. А тут треба...» Він все говорив і говорив. Говорив пристрасно і сердито. В його словах безліч ненависті. Володько мовчав, слухав, нічого не перечив. Здебільша він годився з Йоном. В його вухах тільки звучали слова, сказані колись Глібом. Не міг переказати їх Йонові. Той ще не розумів Москви і не Москви. Його чуття було ще чисто земляне. Його брат був десь там бригадиром, писав гарні листи, багато обіцяв, прислав навіть світлину. Це Йон розумів. Все решта в нього петлюрівство і сентименти, слова, заучені на партійних сходинах у Крем'янці. «Все це сам знаю, Йоне!» – накінець сказав Володько. «Тільки воно не таке просте, як ти думаєш». Йон на це сердито сплюнув. Він покинув Володька і пішов. Обіцяв, що буде сам організовувати хлопців. Тоді побачить, хто переможе. Події останніх тижнів поважно вплинули на Володька. Мусив думати. Враження від книжки, Наталка, Ганка, Йон із своєю сердитою мовою, заборонена вистава. Стільки вложено праці, напруження, надій. Це змушує думати про будучність. Що буде далі? Дні летять, роки йдуть. Він сам ніби в повітрі. Так, він жив своїм великим коханням, але життя робить удар за ударом і змушує дивитись на світ тверезими очима. Необхідно відважитись і зробити якийсь рішучий крок. Переказав батькові слова пана Роне. Старого це поважно затурбувало. «Як то? Коли продаватиме? Вже тепер?» «Казав записуватись». «Ну, добре. Але ж якраз такий час. Як ми йому скажемо? Може, ти підеш до Дерманя?» «Я не можу. Хто буде коло мулярки?» Матвій хвилинку подумав і сказав ще рішучіше. «Піди. Це треба. Я тим часом сам зайду до Рони. Василеві земля потрібна». Потім Володько сказав батькові про заборонену виставу. Це його менше торкнуло. «Ти но пильнуй більше землі. Це главне», – сказав він. «А, главне. Я вам вже не раз казав, що главне. Як впильнуємо, коли нам її вирвуть. З рук вирвуть». «Думаєш, поможе вистава?» «Поможе собі свідомий народ». Йди, не говори. Зараз йди. Сьогодні збирайся та йди. Якраз неділя. І скоро вертайся, бо всюди повно праці». Одночасно сказав Насті. «Зготуй йому що на дорогу. Скоро». При цьому він, видно, хвилювався. Йому здавалось, що земля може втекти і Василь не піймає її. Треба робити скоро. Не можна гаяти ні одної хвилини. Володько знає, що в такі моменти перечити старому небезпечно. Одразу почав збиратися в дорогу. Збори невеликі, документ, вузлик харчів і готово. Перед ним 50 кілометрів дороги, але знає її дуже добре.
Навіть приємно ще раз пройти тими лісами, пісками, пригадати старі стежки. Вийшов з дому бадьорий і пішов навпростець через Угорщину. Шкодував тільки, що не міг ще побачити Наталки. Хлопці будуть також без нього. Там ще стільки роботи. Все треба розбирати і приводити до порядку. «От будуть лаятись», – думав він, – «от наберуться огню». Матвій одразу пішов до пана Рони. Той ще спав, не хотів чекати даремно. Пішов оглянути поле. Вже не раз бачив його, але його очі хотіли бачити ще. Вийшов алеєю із саду і зупинився. Перед ним не поле, а ласкава долоня. Сонце освічує її, і Божі дари хвилюють сюди і туди, як морська вода. Старий зняв шапку. Вітер поворушив його сивим, рідким волоссям. Очі його прояснилися. Він вже бачив свого улюбленого Василя, що йде тим широким полем, оре його і сіє. Отам може поставити хату. То добре місце. На город там також добре. Трохи до води далеко, але потім з часом можна отам нижче дістати воду. Глибоко тут вода, але дістати можна. Тим часом буде возити воду з долини. Любить він того Василя, бачить у ньому самого себе. Стратив свого, але зостався братів. Його діти не такі, розходяться куди можуть. Не чують так землю, як він сам. Він би міг її цілувати, обняти старими руками і цілувати. Оцю саму, що топче ногами, що наступає кожний день. Шкода, шкода. Ах! Так роки втекли. Ще хотів би змагатись. Ті діти. Що вони? Не зовсім довіряє їх силі. Якісь такі все перечулені, панькуваті. А з панськими руками до діла не підступай. Діло робить мозоль, твердість. Пішов у напрямку долини. Там, здається, суглинок. Коли б отак викроїти його. Ну, але не біда. Погноїти – родитиме. Тут земля, земля. Пригадав старий Володькові слова. З рук вирвуть. Які дикі слова. Людині вирвуть з рук власний шматок хліба, а її випхнуть. Куди? І не спитають куди. Йди куди хоч. У воду, у далекий світ, вішайся на банти. Але... Тут старий зупинився і випростався. Подивіться, він ще все-таки великий. Він ще має силу. Він вже постарів, так. Одначе навкруги нього ростуть пасенки, сини і дочки з його крові і кості, що вийшли із цієї землі, на якій стоїть він, його дід і прадід. Це, мабуть, і є закон. Той найбільший, найсильніший, що його сам Бог десницею благословив. Але треба, думає старий, сили. О, треба. Бо хоч сила без закону мала річ, то сам закон без сили – нічого. Так воно є. Потім старий пішов до пана Рони. Той вже встав. «Здається, какой-то мужик прийшов», – доложив Марко. «Хто там?» – гукнув з кімнати пан Рона. Але Матвій вже протискався незграбно у вузькі двері. «Це я», – сказав він. «Добре утро!» Дядько Матвій, здрастуйте», – казав пан Рона, зав'язуючи краватку. «Що скажете?» «Чув, знаєте», – казав повільно Матвій, – «що продаєте землю». «Продаю». «От я й прийшов. У мене, знаєте, племінник Василь, син мого брата. Так він ото хоче...» Пан Рона зав'язав краватку і обернувся до Матвія. «Я вчора казав Володькові про це. Добре, що ви прийшли. Зробимо діло. Землю продам. Не вмію на ній робити».
Матвій затупцяв. То знаєте, що кому? Воно так. Хочу, значить, довідатись ціну. 300 рублів. Золотом, коротко сказав пан Рона. Ні-ні-ні, казав далі пан Рона, хоч Матвій йому нічого не перечив. Ніяких інших грошей не прийму, тільки золото. Матвій згоджувався. Золото так золото. Землі за марки не купиш. А от що 300 рублів, воно... Дорого? Перебив пан Рона. Недорого. Остання земля. Дякуйте, що продаю. Не продав би вам, прийшли б інші і забрали б. Матвій це сам знає. Перечити тут зайве, а до того ціна можлива. Сам колись дорожче платив. Ну, проговорив він, я нічого, будем брати, а за гроші не бійтесь. Згодились. Хай тільки приходить Василь і відкроює, скільки потрібно. Матвій вдоволений, вийшов від пана Рони осяйний і щасливий. Все-таки ще вирвав шматок землі з нероботящих рук і передав у роботящі. Це йому не первина. Вирвав її на своєму життю досить, але не задурно. Своїм потом, працею і золотом. Не хотів би інакше. Хотів, щоб було то його за всіма правилами. А Володько все йшов і йшов. Цілий день. Через ліс, просто так, як бачать очі. Часом тільки виходив на дорогу. Дорога піщана, копка. Пісок розігрівся сонцем і пече в ноги. Самота викликає безліч думок. Пригадуються минулі роки. От тут не раз ішов, отам спочивав. Знає, коли і як то було. Пригадує виразно той настрій приємно-меланхолійний, бо йшов переважно восени, коли спадало листя та шелестіло під ногами. Завжди із радістю йшов туди, на північ. Там все-таки якось інакше. Завжди це виразно відчував. Трохи інакше і тепер. Весна, все зеленіє, співають птахи. В сосновому борі сильний запах живиці. Сам вже не той, майже мужчина з довгими ногами і міцними м'язами. За собою лишив село, а там його любов. Ось вийде вона сьогодні в село і ніде його не побачить, а вечором також даремно чекатиме. Так воно тепер, і багато воно тепер змінилося. Навіть дерева, здається, не ті, і небо не так промовляє до тебе, інакше дивиться, не ті думки викликає. Аж дивно, яке то було тихе життя. І верби, і біла хатка, і лагідний захід сонця. Зорі з неба лагідно дивились. Де те все ділось тепер? Нічого нема. В очах все ще розбурхані хлопці. Спів учорашнього вечора, сердитий йон. З його уст вискакують слова, мов жарини. Кожне болить і пече. Знов ті різні уряди, і ті також сердиті. По всіх містах, при бюрках люди і ні одного лагідного обличчя. Чим далі йшов Володько, тим більше пробирала втома. Перш усього ноги. Вже від зеленого дуба почали поболювати. Коли вийшов за мости, боліли зовсім. Але йшов. Сонце ховається, а спереду шмат дороги. Поки вибрався з лісу, настала темнота. Повіяло рідним вітром. Все-таки це багато значить. Тут воно не так. Ось і дерманські поля. За цей час, що їх не бачив, вони ще більше промовляють до душі. Ішов, трохи похитувався, але знайомі дорогі місця надавали сили і бадьорості. Підходив до того місця, де народився на світ. Глибока ніч. За кілька годин буде ранок. Все навкруги спить міцним сном. Ішов стежкою від могили, через поля до запорізьких городів.
Оточені високим живоплотом, сади стоять непорушно в темноті, мов чорні фантастичні замки. Стежка хвиляста, втоптана. По ній не раз колись бігли його малі дитячі ноги. По ній не раз ступали ноги його рідної матері, дитячі, коли ще його зовсім не було на цім світі. По ній ходили його діди і прадіди. Навкруги старі, вироблені, сполосовані на вузькі нивки поля. Межі біжать, мов дві колії дороги, одна коло другої, і там зараз на пригорку зливаються. Тісно тут тим полям. Вузькі, тонкі, мов черви, сповзлись під самі городи і, здається, домагаються, щоб їх визволити з цієї тісноти. Виразно чути їх пригнічену мову, їх тяжкий, беззупинний стогін. Зате сади чудові, розлогі, обсаджені від західних вітрів живим розрослим плотом. Непроглядно густо сплелось грабове, липове, ясенове пруття і творить високий зелений мур. Отам на розі, мов вежа, зіп'явся догори тонкий, підчухраний ясенок. Ряд старих череватих черешень, ніби фортеці, потужно стоїть і хоронить ті мирні, спокійні рядочки яблунь, що вже давно оцвіли і поволі вагітніють. Ніякий вітер не прорветься туди. Вдарить з розгонного поля, строщить крила і ляже тут під мурами. Володько пройшов дорожиною під живоплотом, а після звернув направо у вузьку, закриту садами вуличку, що веде аж до брами подвір'я. Колись тут бавились дітьми. Отам за брамою ховалися. На тих широких дверях та стінах малювали крейдою або вуглем страшного діда Раченця. Приглянувшись вдень, напевно, можна помітити ті дивовижні малюнки. Від брами вбік між хлівом і шопою вузенькі темні суточки. Від Тетяниного саду відгороджені плотом і зарослі густою бузиною. Там колись Володько провалився в яму. Це рештки дідівської гончарні, що були прикриті і забуті. Від брами просто дорога на подвір'я панка Івана, а наліво – до дядька. Великий мурований з каменю хлів, фаціят з дверцятами, до яких приставлена драбина. На хліві сіно, там влітку сплять, там і Володько спав колись. Володько звернув на подвір'я. Проти нього стояла велика біла, крита чорною бляхою хата. Направо шопа, наліво клуня і свининець. Здоровенна, широка яблуня і сливовий садок заступили північ. Перед вікнами хати широкий квітник і розлогий молодий горіх. Прокинувся старий собака Дунай. У дядька від давна давен всі собаки звуться Дунаями. Володько пам'ятає вже 2 Дунаї. Собака кілька разів ледаче брехнув, але пізнав Володька. Підбіг до нього і почав розмахувати товстим, кудлатим хвостом. Володько погладив його по голові. «Ну, що, старий, ще служиш?» – сказав уголос. Дунай не відповів нічого, але виразно дав знати, що йому мало одного хвоста, щоб висловити своє вдоволення. Тут, де тепер стіжок соломи, стояла колись старенька кривобока хатина. Та широка яблуня вже і тоді закривала її, мов хмарина. Там народився Володько. Там вперше побачив світло сонця. Звідсіль вийшов у світ, обійшов шматок життєвої дороги, але це місце завжди тягне, мов магніт. Дороге, благословенне місце на землі. Далеко від великих шляхів, заборсане в садах, крутих ярах, але його здалека видно, куди б не пішов. Де б не був, думки завжди до нього вернуться. Тут страждала мати муками пологів. Тут вперше забилось твоє серце. Тут вперше промовив слово. Величне, рідне, святе матірне слово. Благословенна будь,
Прийми від мене тепле, добре слово, рідна земле. Ти дала мені його через уста, через серце моєї матері. Вертаю. На, кладу у стіп твоїх, пренепорочна і свята. Я більше нічого не можу дати. Це все моє багатство. Виймаю з уст святі частинки, і кожну з них я радісно і з чистим серцем кладу на жертвенник тобі, болюче кохана, тобі, кровно рідна. Так, це, певно, втома. Це розчулення наплило зненацька проти волі. Не міг стримати себе. Любить. Це все, що бачать очі. Це старе, це прапрадідівське. Он під шопою той великий камінь. Він вгруз у землю, бо лежить тут більше, ніж століття. Володько присів до нього. Можливо, трохи відпочине. Перед ним ліг старий Дунай. Має підняту голову і виглядає на чорну, висічену фігуру. Довго не сидів, не хоче йти до хати і будити. Повернувся до брами, підліз по драбині на горище хліва, знайшов на сіні місце, ліг і незабаром заснув сном здорової, втомленої людини. У дядька багато змін. Володько не може призвичаїтись до них. Він був тут колись, як вдома. Тепер тут інші, здається, чужі люди. Ота привітлива, білява молодиця. Це Василева жінка Маруся. У колисці малий хлопчик. Це син Василів Михайло. Андрій підріс, витягнувся. Палашка вже давно на своєму господарстві. Сам дядько значно постарів, але так само веселий, так само співає татарську пісню, так само сипле чужими словами. Дядина ще більше схудла, але завжди на ногах. Ходить, клопочеться, молиться Богу і постить. Хатні меблі ті самі. Той сам стіл, барвлений жовтою барвою, біля якого Володько завжди вчив свої шкільні завдання. Ті самі довгі з поруччям лавиці. Бувало, в революцію на них не раз сиділо багато людей. Ті самі ліжка і полик. Тільки на стінах мала зміна. Між тьмяним, великим дзеркалом і київською, видертою колись Володьком із журналу лаврою в саморобних, небарвлених рамцях висить Шевченко. Колись його не було, тепер є. Під ним стара вилиняла фотографія. Василь з черекрутом з 1914 року, у короткому піджаку, з перекинутим назад башликом і в кашкеті з напнутим дашком. З ним два його товариші – Ходь Зарову і Валентин Рогачок. Всі стоять струнко по-військовому. «Ну, от і добре», – казав Василь на звістку, що приніс Володько. «Значить, вибираємось». «Господи, Господи, як подумаєш, я знаю. Вибиратися звідсіль мусимо, але все кидати – церкву, людей, нашу хату» – це говорить Одарка. Володько пригадує ці самі слова з уст його матері. Він каже: «Дядино, мама колись казала те саме, а підіть, запитайте її сьогодні, їм ніде вже нема краще, як там». «Та правда», – весело каже Єлисей. «Що там? Там добре, де є на чому робить». «Нема що балакати», – рішуче каже Василь. «Зараз же йду шукати на нашу землю купців. Вони знайдуться, тіснота». Єлисей його перебив. «Ні, купців знайду я. Ти краще йди з Володьком, або запряжи коні і їдьте, скорше буде». «А як буде з млином?» – запитала Маруся. «Муки вже нема». «Правда, треба наперед їхати до млина. Нічого, Василь зараз же кладе на віз міхи і їде до млина, а завтра до Телявки. Раз-два». Василь з місця береться до роботи. Одарка швидко готовить їсти.
Володько іде також з Василем. Ще раз погляне на Лебедщину, на знайомі місця. За годину виїхали. День погожий, ясний. Біля попового саду довжелезним валом цвіте білий і звичайний бузок. Біля монастиря також. Проїжджаючи побіля колишньої семінарії, Василь тикнув батогом. «Тепер там єпархіальна жіноча школа. Перевели з Кремінця. Щось пара десятків баришнів». Володько, як довго міг, проводив зором той будинок. Там пройшли його хлоп'ячі і юначі роки. Тепер там порожнеча. На широкому подвір'ї буяє бурян. Стіни місцями оббиті, бляха на стрісі поржавіла. Сад також, видно, запущений. Такий хороший, великий сад. Поїхали вулицею біля Лисів і виїхали на Городнє. Боже, які знайомі місця! Просто дорога на Залужжя. Вліво до монастирського млина на Лебедщину. Отам нижче понад берегом стежка. Та сама, що нею малий Володько ходив з матір'ю до церкви. Є що згадати. Було це не раз і не два, і все воно миле, приємне, яскраве. Все стоїть у очах, ніби це діяло сьогодні. «А бачиш отам?» – обернувся до Володька і спитав Василь. Тикнув виразно в той бік батогом. Володько вже те бачив, дивився туди уважно. Це і є те сьогоднішнє, те, що ділить все, що було і що є. Цілий ряд розкиданих, недокінчених будов. Одна там, друга там. Польські осадники. Володько хотів щось питатися, але змовчав. Яка користь з порожніх слів? Минули те видовисько і поїхали далі. Скоро доїхали до млина. Там досить завізників. Володькові пригадалось колишнє. Ще стоїть та причепа хатина, де колись слухав оповідання дядьків. Постарілася. Бруси, з яких вона зложена, почорніли, порепались. Мох у шпарах погнив і висипався. Гонти на стрісі порозгорталися. Віконця стали матові від мучного пороху. А як всередині? Майже так само, тільки все старе, вичовгане. Навіть залізна грубка подібна на ту, що була колись. А навкруги стільки змін. Млин побільшав. Колеса вже не зовні, як було, а забиті дошками. Став, здається, поменшав. Заріс лататтям та рогозою. Річка значно вужча. Там, де були очерети, косять сіно. Василь зносить мішки. Володько йому поміг і пішов далі. Зараз за млином звернув на стежку через кущі верболозу. Через річечку вийшов на берег. Ґрунт під ногами м'який, приємно вгинається. Колись тут було болітце з іржавою водою. Його завжди обходили і відтоптували траву. Тепер воно висохло. Он та річка. Вона тече так само, тільки поменшала. Рідна річко, пам'ятаєш ще мене? Я бігав тут над твоїми берегами, купався у водах твоїх. Багато думок пустив з твоїми водами. Вони, мов птахи, летіли туди на схід сонця. І тепер летять вони туди. Так, туди. Потім Володько звернув на місце, де стояв Матвіїв хутір. Нічого там нема. Рівне, засіяне житом поле. Нема ні лісу, ні рівчака з тернами та соснами, ні молодого саду. Один трепеток зістався якимсь чудом. Мила, одинока деревина. Зате трохи далі отам стоять аж дві хати. В одній живе Трихонів син Грицько. Друга невідомо чия. Вбогі, недокінчені хати на чистому полі. Біля них втицнуто кілька рядочків щепок, але вони не роблять враження саду. Навкруги жита, гарні, зелені, рівні, оточені над проваллям дороги червоним маком.
Тут варто постояти. Земля, небо. На нім хмарини легкі, мов серпанок, і прозорі. Тиша дуже знайома. Хвиляста, місцями глибока дорожина обросла з боків орішиною, кущиками сокирок, деревієм, Петровим батогом. Володько стояв і пригадував, де росли тут дерева, де стояли будинки, де був грабовий живопліт. Потім нахилився, взяв грудочку землі і роздушив її в долоні. Свята земля! Будь і роди! Потім він пішов поволі межею під гору, де стояв ліс. Нема тих маєстатних коренастих сосон. Під ними росли маслюки та сироїшки. Тепер навкруги жито, і тільки ген там далі кілька одиноких, підстрижених, невідомо для чого залишених сосонок. Володько йде все далі і далі. Жита, межі, коники-стрибунці, що стрибають під ногами. По часі він вийшов на Клопіцьку дорогу. Здалека видно ряд широких черешень і кілька хат. Юхимів хутір. Старий вже не живе, але Володько хоче зайти туди. Тут також зміна. Залізне покриття хати перемальоване на чорно. Пасіка зникла. Довгий, зі стрижкою плід, розірваний на дві частини і замінений частоколом зі сливового дерева. Нема також великого пса, що колись так рвався на ланцюгу під шопою. Володько заходить до Клима. Привітався. Його ледве пізнали. Климова жінка вагітна. У хаті і на дворі якісь діти. «Зайшов отак подивитись, як живете, та згадати діда», – казав Володько. «Вони, царство їм небесне, і вас не раз згадували», – відповів Клим. Потім він показав Володькові господарство. «Нічого, якось воно йде, тільки дітей багато. Треба шукати для них місця». «Шукайте землі», – казав Володько. «Шукаю. Оце недавно їздив геть аж туди у ваші краї. Біля Шумська в одному селі гарний маєток, тільки над самою границею». «Так, над границею тепер життя тяжке. За поріг свобідно не вийдеш. Люди живуть, як у в'язниці». «Але доведеться взяти. Маю 6 хлопців», – закінчив свою мову Клим. Потім Володька вгостили кислим молоком зі сметаною та коржем. Наостанку він захотів побачити Юхимову кімнату. Зайшли. Його поличка з книжками. Так само лежать товсті у шкіряних палітурках книги. Он та Біблія, з якої старий прочитував Володькові. «Можна подивитися?» – спитав Володька. «Можна. Чому ні?» Володько повернув голову на другий бік і дуже здивувався. «А це що?» – здивовано спитав. Клим не знав, як відповісти. «То ще батько зробили. Не знаю, що на них прийшло. Пішли до Мізоча, купили і повісили». «А де ж отой освободітель цар?» «Самі винесли. Тепер, казали, наш освободітель він». І вказували на цей образ. Володько був здивований. Юхим є Юхим. Образ, що висів на місці царя, був Шевченко. Ще більше здивувався Володько, коли, здіймаючи Біблію, натрапив на Кобзаря. Так само, як Біблія, дбайливо і охайно переплетений. Ця маленька подія приємно підсилює Володька. У душі зробилось ясніше. Коли повертався, йому здавалось, що над цими полями вже зводиться дбайлива Божа десниця і благословляє їх. Не шкода тих верб колишніх, ні спокою, ні іделічних вечорів із запахом меду і бренькотом комарів. У цей мир, між ці жита, поля, між тих людей вступає повільним, певним кроком свідомість. У них вже є душа, вони вже не вмруть.
З таким настроєм Володько вернувся до млина. Василь вже молов, але це буде тривати з годину. Володько не мусить на нього чекати, він собі пройдеться пішки. Пішов. Понад берегом, стежкою, старою знайомою стежкою, попід Городним аж до Лисів. Сонце привітливо сповзало вниз. Цвів бузок, бамкав вечірній дзвін. До села верталися з полів дівчата. Вони співали знайому стару пісню, а в кожній на плечі копалиця. Це від буряків. Потім гнали пастушки отари корів. Зводилась курява, мечали корови, чулись вигуки. Володько йде швидко. До темноти хотів би дійти додому. Біля монастиря не звернув наліво від Яна вниз, а пішов просто до Приходської церкви. Мав намір поглянути ще раз на стару церкву, а як відчинена, то і зайти до неї. Але так не сталося. Коли виходив знизу глибокою дорогою від Земської народної школи з наміром повернути вправо до Приходської церкви, він зненацька почув за собою «Гальо!». Несподіваний, але знайомий оклик. Мав нагоду не раз щось подібне чути в минулому. Неприємне відчуття поняло його, він миттю оглянувся. Знизу від монастиря з рушницями за плечима йшло за ним двоє поліцаїв. Володько зупинився і одразу сягнув рукою до кишені за документом. Поліцаї повільно, мовчазно підійшли. Володько так само мовчазно подав їм стару свою витерту особисту виказку. Вони оглянули його документ, після його самого, і один з них буркнув: «Сконт естесьце?» Володько відповів: «Цо ту робіце?» Володько відповів: «Для чого не замельдован у Солтиса?» І, не чекаючи відповіді, поліцай відкрив свою шкіряну торбину, вийняв чорну записну книжечку і чорнильний олівець. Володько намагався щось вияснити, але поліцай холодним, методичним тоном питав його ім'я, його прізвище, його місце народження, його заняття. Все це заносилось до чорної книжечки, і після цього її було заховано назад до шкіряної торби, але вже не одну, а разом з Володьковою виказкою. І одночасно Володько довідується, що може дістати назад свій документ аж завтра, і то лиш у коменданта поліції в Мізочі. І не сказавши більше нічого, поліцаї байдуже відійшли. Володько залишився на місці і був, здавалось, вдарений громом. І то з ясного неба. Йти аж до Мізоча, 8 кілометрів зайвої дороги, і невідомо, що його там чекає. Гостре, отруйне почуття заповняло душу, серце і мозок. Мав такий причудовий, чистий настрій, і все це так нагло, безоглядно змінилося. Вертався до дядька на Запорожжя злий, пригноблений, вибитий з колії. Розповів дядькові про свою біду. «Так то воно тепер у нас крізь. Запоріг, різун його матері, бійся вийти», – казав своєю чіткою мовою дядько Єлисей і з серцем сплюнув. Приїхав з млина Василь, насходились сусіди. Ця вістка всіх ранила, всі гостре реагували, а найбільше старий Трихон, який тих ляхів не міг переварити. «Чортова голота! Що я, злодій? Бандит? Не на своїй землі живу? Не свій хліб їм? Зібрались на чуже і не дають тобі кроку ступити. Одного разу ми їм ще покажемо, де ті раки зимують». Виникла жвава розмова. Згадав хтось і царя, хтось знов натякнув про Україну. За царя, мовляв, на цілу волость було 2 стражники, а тепер онде не ступиш, на собаку кинеш, а на поліцая потрапиш. Володько, що прислухався до розмови, додав до цього: «Воно так-то так,
але за царя нас не боялись. А тепер…» Дядькам ця думка сподобалася. Їх настрій одразу змінився, почали сміятися. Говорили про все і довго, і розійшлися ген біля півночі. А другого дня Володько вставав рано, але Василь ще раніше, бо на подвір'ї вже стояв високо вимощений, готовий до виїзду віз. Запрягти лиш коні і їхати. Вони мали разом їхати до Телявки, але тепер Володькові треба йти до Мізоча за тим чортовим пашпортом. Це їх обох лютить, але нема ради. Вони проїхали разом лишень до Черешеськи і тут розлучились. Василь позичив Володькові на потяг грошей, бо може прийдеться вертатись додому залізницею через Крем'янець, а сам поїхав далі на Мости. Володько пішов пішки через Осовець в напрямку Мізоча. Ранок барвистий, свіжий, радісний. Лишень думи тяжкі і гнітючі. Знав ці стежки і ці дороги з раннього дитинства і не міг згодитися, що якась чужа сила має вносити сюди це пониження і цю зневагу. До всього не застав коменданта в уряді. Довго на нього чекав. Настрій мав препоганий. Нарешті з'явився і той комендант. Володька покликали до головної канцелярії. Комендант сидів за великим столом, перед ним лежав потріпаний Володьків документ. Він мав сердитий ворожий вигляд, ставив знов ті самі питання: а хто, а звідки, а чого сюди прибув? Володько намагався все це вияснити, і нарешті комендант заявив, що той документ тепер вже не важний, що він відсилає його до староства в Крем'янці, куди Володько має звернутися за новим пашпортом. Тим часом Володько не має що тут робити, а тому хай негайно вертається назад до свого села. Чи він зрозумів? Негайно, інакше може бути погано. О, так, він це зрозумів. І йому це дуже і дуже не імпонує. Розуміє, що справа тут далеко не в документах, а в чомусь зовсім іншому, і що вона ускладнюється та набирає загрозливого вигляду. Володько вже без ніякого документу залишає поліційний уряд і одразу бере напрям спочатку пішки 8 кілометрів до станції Озеране, а вже звідтіль потягом до Крем'янця. Була година 11:45, а о 1:00 відходить його потяг. Чи він встигне його піймати? А тому він вирушив і майже побіг старим залізничним насипом з погнилими шпалами, що по ньому до війни ходив невеликий локальний потяжок, якого скасувала революція і ще не відбудувала нова влада. Революція була тут вельми злюча, сліди її ще й тепер на кожному кроці. Розметені рейки, зірвані мости, постріляні написи, розшарпані буди. Щастя Володькове і на цей раз йому не сприяло. Засапаний і впотілий, він прибіг майже під станцію саме тоді, коли невеликий потяг Рівне-Львів зі старим чорним паротягом, який розкидав по полях шмати чорного диму, відірвався від станції і прочмихав сливи перед самим його носом, щоб десь там далі, за горбами, розчинитися в просторі. Дуже невелика це втіха. Наступний такий саме потяг, що має сполучення до його фатального Крем'янця, відійде звідсіль аж по 12-й годині ночі, а прибуде до Крем'янця десь біля 6-ї рано. Володько, розуміється, лютий до краю. Він вже без поспіху дійшов до станції, знайшов її почекальню, сів на найближчій вичовганій лавиці, розгорнув пакуночок з їжею, хліб із салом, що йому загорнула у шматину дядина, їв повільно і оглядав порожню, невелику залу з її спорожнілим в куті буфетом, за яким молода панночка з великою чорною родинкою на щоці збирала посуд. На передній стіні зали висів портрет Пілсудського у сірому військовому одязі,
і Мациювці з орликом. А трохи далі від нього, над буфетом, такий самий портрет президента Войцеховського з вусиками у цивільному одязі. На бічній стіні зліва вивішено кілька оголошень, а між ними також плакат корабельної лінії Кюнард, який закликав їхати до якоїсь незнаної і далекої Канади. Великі червоні на синьому тлі кораблі, а над ними зграя білих альбатросів. Ними можна відплисти за океан і взагалі кудись далеко поза межі цієї невеселої дійсності. Години чекання, як звичайно і як завжди, дуже ліниві і проходять вони дуже повільно. Володько сидів, нудився, думав свої турботні думки, виходив на двір, ішов куряною дорогою геть туди далі аж до поля, оглядав довкілля, приліг було під кущем бузини з наміром заснути. Але сон не квапився на очі. Його розганяли і проганяли далі ті самі настирливі думки. Так багато є про що думати, він такий ще молодий, його умови тут такі безвиглядні, його майбутнє таке невиразне. Гнітить і болить тупим болем поневолення чужого, ворожого займання. Ніяких надій, ніколи ніякого вдоволення, вічна туга за повнотою самого себе. Довго і барвисто заходило сонце, довго тягнулось смеркання. Біля 10-ї години вечора до станції почали стягатись люди. Переважно селянські жінки, босі, з великими за плечима клунками. Це ж післязавтра вшестя, і вони, напевно, їдуть до Почаєва на прощу. А все-таки їдуть, як і колись, як і давно, як і завжди. І моляться. Переважно старі, спрацьовані, добрячі бабусі. Голова кожної пов'язана старосвітською ритуальною пов'язкою з великої тернової хустки. З часом їх прибувало все більше і більше. Засіли всі лави почекальні, а не хватило місця на лавах, щось розстеляли і сідали, де лиш було місце на брудній бетоновій долівці. Їх босі худі ноги віднілися скрізь по залі. Сиділи мовчазно або потихо між собою гомоніли. Ще далеко перед 12-ю годиною всі бабусі заворушилися, вставали і юрбою виходили на перон. Стояли там збиті гуртами довго і терпеливо, а коли по 12-й годині з гуркотом прибув потяг, бабусі з клунками на плечах пішли в наступ на вагони, чіплялися за поруччя східців і силою втискались у вузькі двері переділів. Їх сила не дуже велика, їм нелегко здолати труднощі такої операції, одначе всі вони настирливо, крок за кроком здобували собі місце і заповнили сливи всі вагони. Потяг рушає і поволі їде далі. У Дубні Володько висідає і довго чекає на пересадку до Крем'янця. Бабусі їхали далі до Почаївської Рудні. О 6 рано Володько все-таки висідав на останній зупинці Крем'янець Дубенська Рогачка. Земля прагнула дощу, а його не було. Безхмарне чисте небо і яскраве сліпуче сонце. Дорога вкрита грубою верствою куряви. Підводи збивають їх хмарами, що повільно осідають по полях. Жита саме квітнуть. Кожне їх стебло стоїть тихо, ніби у щось заслухалось. Пшениця вибиває колос. З полів раз по раз випурхують такі і інші птахи. П'яні, крикливі жайворонки висять у небі. Таємнича і скромна перепілка зненацька вкрадливо визирне на межі, зирне туди і сюди і знову пірне у гущавину збіжжя. Жита, пшениці, знов жита. Отам далі темно-зелена купа дерев. Невеликий, застиглий хуторець. Біла хата, сіра клуня, кудлатий, як вівця, вишняк.
лінива, поплямлена маковим цвітом долина, таємничий, закритий величезною черешнею ярок. А поміж цим на схід і захід дорога, знана як старий на покуті образ. Тією дорогою вертався зі своєї подорожі Володько, обвітрений, опалений, втомлений. Курява підфарбувала його шапку, одяг і взуття на сіре. У правиці мав кострубатий кий. І коли сонце застигло над Башковецьким лісом, він підходив до свого села. Воно. І ще раз воно. Зачароване царство його мороки. Завжди переходив його зі спрагою на устах, а цього разу особливо. І не пішов одразу на другий його кінець до свого дому, а завернув у суточки до Сергія. Чи застане бодай дома? Є, застане. Дай Боже! Голос його ніби після тяжкого перепою. Сів тяжко на лаву біля столу, відкинув на бік шапку. «І де ти в дідька пропадав?» – питав Сергій. «Давай бодай води, але свіжої, проклята пелюга», – відповів на це Володько. Сергій подав йому велику, мідяну з гарматної гільзи кварту. Володько перейняв її посередині палькатою рукою і перехилив над устами. Пив жадібно. Краплі води спадали на запорошену пазуху. Під підборіддям моргало Адамове яблуко. Випив воду до дна, відірвав від уст кварту, хвилину потримав її в руці, глянув по хаті, тупнув ногою і поставив кварту на стіл. Поставив твердо, із серцем. «Де пропадав, питаєш? Не повіриш. Гонився за Хмарою і не догнав. І буде кара. Чорт з ними. Плюю я на цілу ту їх ойчизну. Дай ще води». Сергій подав. Дивився здивовано на Володька, не зовсім його розумів. «Як то?» – запитав він, а його тонкі уста з молодим пушком на верхній губі болісно всміхались. «То ж пашпорти! А чи пригадуєш, як 2 роки тому їх нам видавали? Як ми днями стояли у чергах? Отам, біля староства, у Крем'янці. Тепер вони на сміття, вимагають інших. А чи коли хто нам казав, що їх треба міняти?» – казав Володько. Слова виривалися так, що мусив кричати. І при цьому викричав Сергієві цілу свою макабричну пригоду. І так дихав, ніби боровся з биком. «Ну, а що тут?» Хотів змінити мову. «Нічого», – буркнув Сергій. І одразу додав. «Тож на зелені свята у Наталки весілля». Володько відчув, що його чимось дошкульним шмагнули через голову. Вийняв з кишені зім'яту і нечисту, як помисли злодія, хустину, витер чоло, уста. Тоді встав. «Треба йти», – сказав напружено, ніби боявся звалитися. 5 днів не був дома. Може, проведеш?» Сергій безсловесно насунув свою заяложену кашкету, і обидва вийшли. Йшли мовчазно. По якомусь часі вже на вулиці Володько порушив мовчанку. «Знаєш, йду. Рішився. Будь-що будь». І після короткої перерви додав. «Але ти не думай, що я тікаю. Ні. Так не думай. Просто піду. Мені тут тісно». А ще по хвилині мовчанки продовжував. «Потребую світу, простору, знання. Мені треба вчитись, шукати якогось права, якоїсь правди, місця. Йшов я оце і думав, дуже невесело думав». Сергій, можливо, ще ніколи не бачив Володька з таким настроєм. Розумів його мову, бо ж вони не раз про це говорили,
але до цього часу не брав її аж так поважно. Мало того, люди не говорять. Він був проти такого рішення, не бажав стратити такого товариша, одначе на цей раз відчував, що перечити тут було б зайво. Не мав аргументів, намагався перевести розмову на інше. Нагадав, що і Ганка пішла зі села кудись на Міщани, до тітки чи щось таке. А потім перейшли на Йона. Збирає біля себе хлопців і щось затіває. Невідомо поки що. «Хай збирає і хай затіває», – зі серцем казав Володько. «Хочуть ніби перебрати читальню», – вів своє Сергій. «Хай». «Йон проти церкви». «Бо знайшов віру, а церква безвірна. Кар'єристи, інтригани. Візьми той наш Крем'янець. Самі брати Борецькі чого варті. А та єпископська пані Радченко, а весь той славетний прит церковний. А Йон – душа, жадоба, суцільна людина, і він шукає повноти. Ти ж знаєш, коли одна віра вигоряє, її заповняє інша. Відчуваю, що і ми тут роздвоєні. Навіть я сам. Я ще лиш шукаю себе і свого місця. Відчуваю, що я половина чогось, а міцні люди є цілість. Ось, як мій батько». Це був несподіваний під тиском настрою провокаційний вибух. Володько сам не сподівався такого, а тому швидко отямився і замовк. Він глибоко в собі відчув, що відруховим, недодуманим спротивом тут не зарадиш. Треба віднайти також міру своїх почуттів, а головне – характер. Самі балаганні протести – солом'яний спалах. Характер, послідовність, логіка. Ах, це так все гарно сказати. Треба все це наперед перевірити. Все. Далі йшли мовчки, дарма що виповнені думками. Ішли здовж села. Починало вечоріти. У вікнах хат появились бліді світла. Зустрічались люди, мінялись добрим вечором. Володько все був під тиском протестаційного настрою і не міг стримати свого язика. «І взагалі, – казав він, – всі ті наші порядки, де наші ідеали, чим цікавимось? Пригадую, Лазюк колись казав, немає в світі менше зацікавлених проблемами людей, ніж і інтелігенція. Нічого не знають, нічого не хочуть знати, живуть днем заїжджені провінції. Зрештою, чи мені це казати? Питання, що я сам зробив. Ось лише серджусь на всіх і все. І себе не люблю, і інших дорікаю. Але інколи Сергію так виразно здається, що я міг би багато зробити чогось доброго. Чогось. Зрештою, це невловима тема, але було б образливо для людського роду з'явитись на цій планеті, з'їсти 40 вагонів хліба і відійти з чим і йшов. До дідька ясного. Треба ж залишити по собі якийсь слід. І ця думка не дає мені спокою. А може, це лише зарозуміння? У таких випадках Сергій, як зазвичай, мовчить, але слухає дуже уважно. Ціла його, на вигляд спокійна істота майже помітно насторожується. Він також щось би хотів сказати, але, мабуть, слова його не конче слухняні на таке. Чи не краще тоді помовчати і вже самою мовчанкою стверджувати погодження? Коли дійшли до колоди, що лежить в долині між селом і Дерманським хуторами, ставав кольоровий, сизо-синій, теплий, як кожух, вечір. Володько втомлений, голодний, розбурханий. А тому чи не краще розпрощатися з товаришем і розійтися? Завтра свято, і вони, напевно, знов стрінуться. А другого дня у четвер було вшестя.
У Жолобках храмове свято. Вже зрання відійшли туди цілі юрби дівчат і хлопців у святочних одягах. Кликали і Володька, але він відмовився. Далебі, чи не краще йому побути дома, походити по садку, на полях. Батько ось уже другий день з дядьковим Василем, що прибув з Дерманя. Вони обидва люблять бути разом, мають багато спільної мови. Ходили разом оглядати Ронівське поле, обговорювали ціну. Матвій в таких випадках ще раз переживав свою молодість, а Василь набирався досвіду свого улюбленого дядька. Разом пройшлися вздовж і впоперек Матвієвим полем. Василь весь вдоволення, отакий би і йому шматочок землі, а тоді розгорнись душа. Цілими годинами на полях та на полях, під сонцем і вітром, міркували, купували, будували. Їх постаті видно було здалека, і, здавалось, вони не йдуть, а пливуть у високому збіжжі. Володькові не хотілося сказати батькові про свої пригоди, не хотілося нівечити його доброго святочного настрою. О, і забрали там документ, велика біда, дістанем інший. Він такий захоплений тим своїм чудовим ланом, тими переливами жита, тими пшеничними, золотими килимами, що було б гріхом руйнувати його це близьке, рідне щастя. Під вечір Володько йде до села. Йому хотілося бачити Наталку. Відколи Сергій нагадав про неї, думка Володька не могла звільнитися від її присутності. Її образ переслідував його уяву, і хотілося її бачити, чути, бути з нею. Але як? Але де її зустріти? Зайшов знов до Сергія, одинокої його поради. На щастя, застав його дома. Був розкошлений, майже заспаний, невдоволений. Зі Сергієм пішли до Мокрини. Мокрина пішла до Наталки, але даремно, бо не застала Наталки дома. Хто зна, чи не пішла вона до Жолобок на відпуст. Але вечором, зовсім випадково на вигоні біля званих колод, Володько зустрів Наталку, коли вона йшла з дівчатами на музики. Відкликав її набік. Були такі близькі й подібні, загорілі, засмажені сонцем, свіжі, молоді і здорові. Як звичайно, йшли далі від зору людського вздовж долиною понад річкою. Десь там далі у селі грали музики, бухкав барабан, співали парубки, але їм обом це нічого тепер не казало. Вони ось знов разом, такі безмовні і такі напружені. Над ними лиш зоряне небо, довкруги весна, так багато треба б сказати. Він питає її, вона питає його, і обоє знають, що їм не знайти відповіді, бо між ними не лише їх велика любов, гаряча, майже огненна сила, яка їх розриває на кусся, мов звір свою жертву. Володько не раз казав їй про свої наміри відійти. Вона це знає, але цього ніяк не досить. Ніч, така сила втоми, така жагуча заграва ранкового неба. І півні довкруги по селі сповіщають світання, і втихла музика, і роса холодна по траві. «Як буду без тебе? Як? Скажи, Володику, як?» – шептала вона. Нема на це відповіді. Ніхто не може сказати як. Це приречення. Домовлялися не сходитися більше, але що ті їх домовляння, коли над ними така велика сила іншого, незнаного, Божого примусу? Ти будеш мені як радісний, чарівний сон життя, як казка, що її я одного разу пережив тілом, духом, натхненням. Ти зоря, що родилась у синьому далекому просторі і що світила мені полум'яним сяйвом недосяжного щастя. Ми розійшлись,
але я понесу тебе зі собою на всі боки світу, цього і поза цього, до кінця, до краю, до останньої секунди буття. Це, можливо, те, що хотів би сказати їй Володько, але в такий час такі слова не приходять. Вони бояться торкнутися цього напруження, як голі пальці бояться торкнутися проводу високого наладування електрики. У п'ятницю Володько працював біля будови хати. Підвозив тачкою мулярам цеглу, повільно здіймалися вгору стіни, підносилось рештування, вставлялись одвірки, рами дверей і вікон, але це діяння було для Володька ніби чужим і, можливо, зайвим. Його думи, як завжди, відносять його у ті інші заморські царства-государства, де він має зустріти своє якесь незнане призначення. Але поки що він ось тут, сьогодні і завтра, і післязавтра. У суботу знов на будові і тільки вечором прибув зі села староста і вручив йому ту фатальну повістку – з'явитися в повітовому старостві вже в понеділок рано о 9 годині. І це отруїло йому весь наступний недільний день. Не міг цього прогнати з думки. Був на музиках, танцював і співав з хлопцями, але нерви, ніби струни перетягнуті, грали фальшиво. Відчув жаль і зневагу. Головне, що не міг боронитися, що не мав для цього сили. Ах, ті його товариші – Антін, Сергій, Демид, Кіндрат. Ніколи не любив їх із такою гострою, відданою силою. У них стільки ще молодості, і яка шкода, що вона змарнується у цій затруєній атмосфері чужої насильницької влади. А в понеділок раненько мовчазно зібрався, не сказав нічого ні батькові, ні матері і відійшов до Кремінця. А там набридло знаний, червоний урядовий будинок. Володька направили одразу до карного референта. Довго сидів і чекав разом з іншими незнаними людьми на вимір своєї кари. І щойно біля першої години відчинилися високі, вузькі, руді двері, і з них вийшов малого росту, передчасно лисий, у сірому одязі референт карний. Викликались прізвища, а коли дійшло до Володька – Володимир Довбенко, син Матвія. Пан староста карає вас за несвоєчасну зміну особистого документу 30 злотими гривни і заміну, в разі незаплачення, 2 тижнями арешту. Підписати. Владзімєш, син Матея. Володько знає, що в його роду ще не було караних ні судом, ні адміністрацією, і справа тут не у висоті кари, а в її суті. Він знає, що це лише шикане, попередження, що далі чекає багато іншого, що він натрапив зуб за зуб, що він ображений і що цього він ніколи не викине з пам'яті. Коли вийшов зі староства і опинився на вулиці, все довкруги видавалось йому чужим, ворожим, зненавидженим. Назви вулиць, написи крамниць, нічого ніде свого, ніяких ознак співжиття. Ти тут, хлопче, чужий, це все не твоє, тобі все забрали, заперечили, вимазали із життя. Ішов без поспіху вверх Костельною вулицею. Невдовзі повернув попід мури ліцею. Дуже потребував з кимсь говорити і думав, куди б його зайти, щоб знайти когось зі своїх людей. Пригадав Лазюка. Чи не зайти, бува, до нього і щось запитати? Машинально прямував попід високим сірим муром. Дійшов до ринку перед ліцеєм, що його вже касують, і на його місці мають зробити сквер, квітник, щось для розваги і окраси. На хвилинку зупинився і ніби вперше дивився і бачив велику стару,
барокову будову ліцею, сполучену з церквою чи тепер костелом, на вежі якої годинник показував 2 години. Саме скінчилась наука. Із широких брам ліцею юрбами виходили молоді люди. Хлопці і дівчата у синіх чотирикутних шапочках, гарних чистих одягах з книгами і портфелями. Ішли, гармидерили, пустували, сміялись і розходились хто куди на всі боки. Володько стояв і дивився на них, аж поки вони не розійшлися, і відчував виразно у своїй істоті згустки недоброго почуття, дуже виразної заздрості, а може не так заздрості, як гніву, почуття кривди, а одночасно і почуття гострого докору і самому собі. Пригадав і ті лави шкільні, зібрані із Дерманської семінарії і перевезені сюди, на яких колись сидів також він сам, і на яких, напевно, можна знайти його основні літери ВД, вирізані на ляді лави. Це ж твоя земля, Володьку, твій край, твоє місце на землі. Хто і яким правом заперечує твоє право до неї? І чому ти дозволив на цю ганебність? Навіщо годишся з цим грубим пониженням? Ти – жива, розумна людина. І при цьому його вигляд говорив, можливо, більше, ніж його думки. Така неприхована, безпосередня погроза, такі насуплені ті молоді брови, такі сердиті сині очі, такі затиснуті уста. Дивився на ті мури ліцею і бачив їх як виклик сумління, як кару за минувшину. Колись давно прийшли вони сюди і вкопались у твердінь цієї землі, як бастіони твердині, як символи чужої надвлади. Можливо, саме вони, ці мури, і винні за цілу цю моторошну дійсність. Можливо, саме в них і таїться виправдання отих хлопців і дівчат в рогатівках. Можливо, сама гола земля ще не земля, а лиш місце змагання за владу над нею. І, можливо, ті мури є свідченням, ордером, пашпортом її приналежності. Такі ось думки бентежили того Володька, і чи знайде він місце на землі, де зможе їх висловити повним голосом з висоти якоїсь трибуни? Чи може він сказати це своїм хлопцям у Тилявці? О, він же їм про це казав, і то не раз, а все це ще мало. Це мало, це дуже мало. Треба більше, багато і більше, виразніше, глибше, сильніше. У цей саме час із-за рогу ліцейного муру, вулицею Ректорською, почали виходити також учні української гімназії. Десь звідти згори, де там далі в кінці стоїть невеличкий, жовто-рожевий старий одноповерховий будиночок, власність місцевого торгівця Лазаря Бакімера. Це там міститься та українська імені Стешенка гімназія. Без права, без місця, без якої-небудь державної допомоги. А хлопці і дівчата, що відвідують її, належать до місцевих сільських родин, розкиданих по всій цій провінції. «Здоров, Володьку!» – чує Володько знайомий голос. О, це ж Олег Левинський. Біжить назустріч з другого хідника нерівною кострубатою вулицею, весь радісний, лишень трохи зблідлий, без кашкета, волосся розкуйовди вітер. «Що тут робиш?» «Я?» – зніяковів Володько. «Так собі, от ішов, бо у старостві». «Зайди до мене», – казав Олег. «Переночуй, вечором підем на гори, у кіно. Чи маєш гроші? Чого насупився?» Володько хотів було по-своєму відповісти на це захоплення, але Олег роззброював його своєю безпосередньою безтурботністю, і йому було шкода нівечити цю щирість. Вони такі різні і такі ще не зіграні. «Зайду опісля», –
сказав Володько з ноткою поблажливості. Тим часом маю справу. А трохи згодом Володько стукався до старих, вилинялих дверей скляного ганочка на вулиці Підгірній. І йому відчинив середнього росту молодий добродій у одній сорочці без комірця і в підтяжках, не конче старанно голений. Це був Лазюк. Він зрадів Володькові, запросив до своєї невеликої зі старими меблями кімнати, де так пронизливо вражав запах якогось сильного тютюну. Володько сів на канапі, відмовився від цигарки, оглядав стіни зі старими літографіями і портретом Шевченка у відомій папасі, етажерку з українськими, переважно неоправленими книжками, незастелену постіль, розкидані речі, убрання. Як і багато інших, Лазюк належав до ідейних, заклопотаних справою визволення людей, а тому його побут не виявляв для нього особливого значення. Володькові це кидалось у вічі, і йому здавалось, що в цьому таїться якась ще незбагнута для нього кволість істотності тіла і духа. Але цього він ще нікому не говорив. Люди назвали б це міщанством, а інколи ще гірше – буржуазним забобоном. Володько обережно розповів Лазюкові пригоди своїх останніх тижнів і нарешті висловив бажання йти до Києва. «Тепер?» – вирвалось у Лазюка. Володько підтакнув головою. Лазюк хвилинку подумав, обличчя його набрало виразу поважності. «Я б вам не радив туди. Це не вихід. Ви думаєте...» Він підійшов до заставлених книжками полиць і вийняв кілька книг. «Думаєте, там Україна?» – договорив він свою думку. «А де ж тоді Україна?» – сперечався в думці Володько, але вголос цього не висловлював. Тож мільйони людей – і Дніпро, і Київ, і оті книги, і державне видавництво. Але Лазюк вибрав одно місце з книги і своїм пальцем з довгим нігтем підкреслено вказував. «Ви ось читайте! Ви ось тільки читайте! Дивіться!» І він прочитав кілька речень, у яких говорилось про пролетаріат, про спільність його інтересів, про злиття мов, культур. І нарешті про, Лазюк це особливо наголошував, про велику мову Леніна, що на ній висловлені найбільші правди людства. «І так», – казав Лазюк, – «дуже виразні ті правди». Хоча Володькові вони не були аж так виразні, і десь з душі він не погоджувався з Лазюком. «Це писано, щоб когось дурити. Нас, мене і вас», – казав далі Лазюк. «Я мушу вчитися», – відповів на це спокійно Володько. «Я десь мушу вчитися. Я не маю де. Я мушу щось робити». Володько повільно перегортав сторінки книги, очі мав опущені. Книга друкована в Києві, рідною мовою. Чого той Лазюк ще хоче? «Знайте, мій друже, тут у нас у Кремінці діє Пілсудський з отими чотирикутними шапочками, і він хоче лиш Польщі від моря до моря. Але там, у Києві, там діє Ленін. І він хоче все, весь світ. Пролетарі всіх країн, єднайтеся на мові Леніна. Про Україну там не може бути й мови». «Але ж ми люди, і ми маємо право», – хотів було відповісти Володько, одначе вийшло це у нього не досить переконливо. «Там, мій голубе, не думають категоріями людей. Там думають категоріями чотирикутних шапочок або пролетарів всіх країн. Це, мій милий, це епоха, така епоха, на краю між чуттям і глуздом. Ви хочете вчитися. Наша школа ось тут.
вказав він на чоло. І тут, вказав ще на серце. Мусимо самі створити свою школу. Думати треба. Самостійно. По-своєму. Їдьте до Праги. Несподівано закінчив він свою думку. Володька ця думка, здавалось, заскочила. Він хвилину вагається. За що? Мені навіть не дадуть пашпорта, відповів. Відчувалось, що він тут сперечається сам зі собою, що і наміри інші. Їдьте до Праги, без нічого, без пашпорта, йдіть пішки, ламайте закон, але йдіть, і більше нічого. Туди ще є живий людський глузд. Шукайте людського глузду, бо тут у нас його ще немає. Просто немає. Пам'ятайте, що одного разу і шапочки, і ті пролетарі полетять до чортової матері, а без глузду не можна. Без глузду не можна. Раз назавжди це затямте. Володько виразно збентежений. Він не був готовий на такий вибух саме такої думки. У ньому вже горить і пече зовсім щось інше. Ніби розуміючи його, Лазюк зненацька пропонує. Як можете, ходіть зі мною до кіна. Там якраз дають нібелунгів. Варто це бачити. Володько розуміє тенденцію Лазюка. Він вже знає також, що таке нібелунги, і йому справді хотілося б це бачити хоч би у кіно. Але при цьому пригадав свої фінансові гаразди. «Може, іншим разом. Мушу йти додому», – відповів він. І вони розійшлися недоговорені. А коли Володько спинився знов сам і знов на вулиці, він був деякий час мов би виколієний зі свого напрямку. Чуття його виразно двоїлося, і він почувався винятково непевно. В його вухах все ще звучала мова Лазюка, але одночасно його полонило ще одно уявлення, яке ніяк не лишало його. Мати свою думку. Це дуже гарно, але я можу мати її не лишень у Празі, але й де-інде, навіть у Києві. А хіба не можна ніяк бути там самостійним? Він відчував тут вагання, він вже вистачально знав і розумів, які саме думки і сили там домінують, відчував їх настирливу динаміку. Це щось не знутра, а ззовні, і не від думки, а від простору, повітря, маси, чогось загального, з якоїсь висоти. Можливо, це є воля доби, і люди тут не мають голосу. Вони заражені, унесені, обезвладнені. Вони лиш медіум, на яких невидимий гіпнозер вправляє свою волю. Ішов поволі вузькою головною вулицею, що її назвав широкою. Проходив побіля вікна присвіт, де давали тих самих нібелунгів. Зайшов навіть оглянути рекламні образки. Зігфрід і Кримгільда. Перемога над країною туманів чарівною силою ясного сонячного генія. Ось він Зігфрід, молодий, юний, чистий, зі своїм мечем, серед білих ромашок клячить біля чистого потоку і долонею черпає прозору воду. А там він прощається з Кримгільдою. Вона благословляє його в далеку переможну дорогу. І Володько пригадав свою Наталку з її довгою косою. Зовсім як Кримгільда. Висока, струнка, спокійна. Поважно схвильована. О, коли б вона благословила мене так само віддано і спокійно. А потім він йшов далі. Проходив побіля просвіти. На цей раз оминув її, але тут трохи далі несподівано побачив невеликий, втиснений у вузьку щілину крамнички, мабуть, недавно відкритий кіоск. Книжки, картини, часописи. Невелика, виложена червоним вибійченим папером вітрина.
обрамлений також червоним портрет Шевченка поруч з таким же портретом Маркса. Внизу на передньому плані роман «Залізна п'ята» Джека Лондона у густо багряних палітурках. Володько зупинився перед цією вітриною і не міг позбутися почуття здивування, ніби він стояв перед своєрідним вівтарем чи престолом. Все тут наповнене якоюсь магічною, вражаючою і чаруючою силою. Кольори, книги, портрети мають завдання не вчити, а полонити, обезвладнювати і корити. «Вам, товаришу, що?» – почув Володько голос від дверей кіоску. «Зайдіть! Може, потребуєте якихось книжок?» «Ні, я лиш дивлюся», – відповів Володько. Але все-таки чомусь зайшов до кіоску. Там, у вузькому заставленому речами просторі, у різних позах стояло і сиділо кількох молодих людей, переважно хлопців з розкуйовдженим волоссям або у старих пом'ятих кепках. Хлопці, напевно, про щось сперечалися. Їх обличчя були розчервонілі, їх руки нервові. Один з них, одягнений у старий, рудий піджак і в кепці, що нагадувала підпалка, трохи старший, на коротких грубих ногах, запально говорив щось про просвіту. «Власне», – казав він з ораторською вирвою, – «нам якраз на цьому і залежить. Ми вимагаємо, щоб така установа, як просвіта, служила інтересам не Петлюрівщини і буржуазії, а працюючим. Нам, мені, тобі. Всім, що з народом і що працюють. Розвісили гетьмани, отамани, куртизани, попи. Вимагаємо, щоб там були вожді працюючих, робітничі журнали, твори пролетарських письменників, книги радянських видань. І вимагаємо перевиборів управи. Засіли тобі всілякі буржуйчики. Розвели, ще не вмерла, і хізуються своїм жовто-блакитством. Ха! Погнати їх до 100 чортів. І саме це я хотів підкреслити. І ми будемо так довго. А його опонент, ще зовсім молодий хлопець, можливо, гімназист української гімназії, весь, як лампіон, червоний, хотів було і собі вставити до цього якесь слово, але добродій у рудому піджаку не давав йому для цього ніякої можливості. «Але», – починав він на кожній зупинці патетичного промовця, одначе ніколи не міг вияснити, що це мало значити. А коли по довгому часі йому все-таки пощастило увірватися до потоку мови добродія у рудому піджаку, він встиг лише вирікти. «Але не забувайте, що для влади цього тільки й треба. Вона вже давно шукає причини закрити просвіту, а то скажуть, що вона комуністична, і закриють. Кому це потрібно?» «Хай!» – рішуче казав головний розмовник. «Ми від цього не потерпимо. Потерпить хто інший. Ми своє діло знаємо, а маси будуть розбурхані». Висловив він це останнє речення з винятковим підкресленням. Притому вийняв з кишені штанів брудну, білу хустину і голосно висякав носа. І одночасно нагло помітив Володька, який переглядав збоку часописи і прислухався до розмови. «А ви, товаришу, хто будете?» Звернувся він до Володька. Володько відповів. «А, то ви, – зрадів він, – напевно, знаєте Йона Пацюка?» Володько і це підтвердив. «Як він там поживає? Добрий парубяга, люблю. Скажіть, що його вітає Шпачук. А як там взагалі?» І вони розмовились. Володько, як селюх, почував себе не конче найкраще. Названий Шпачук закидав його питаннями. Він був гаразд ознайомлений з його селом. Вимагав, щоб він зійшовся ближче з Йоном. Виясняв,
пропагував, вмовляв. Тим часом хилилось до вечора. Входили і виходили інші хлопці. Всі вони між собою зналися, віталися кивками голови, кликали один одного товаришем. Обступили також Володька, і в скорому часі він був весь втягнутий у загальну течію загального настрою, так ніби він завжди сюди належав. Показували йому нові книги з Києва, цитували твори нових письменників, читали навіть листи з поштовими марками «Київ» і обіцяли додати йому повну, нову, люксусову збірку творів Лесі Українки, улюбленої його поетки, яку він давно вже хотів набути. Але взагалі він не міг сказати, що мова з цими новими його приятелями йому подобалась. У ній було стільки своєрідного недомовлення, що робилося моторошно. Так ніби ті люди намагалися заплутати його у якусь недозволену змову, звести його на якісь темні дороги, позбавити його власної волі і навіть відібрати від нього його ідентичність. Одначе, коли по часі він залишив цей червоний кут з тим Марксом і тією залізною п'ятою, мав враження, що він безповоротно кудись відходить і вже ніколи не знайде дороги назад. Таке якесь терпке, нищівне, обезвладнююче почуття. Він починав не думати, а вірити, не бачити, а уявляти. Речі і факти втратили вартість, і все довкруги затяглось гнівом, образою, мороком і нетерплячкою. Лазюк, з яким так недавно говорив, відійшов назад зі своєю мовою, і всі його інші клопоти, ніби на сцені, накрились завісою. Усе змінилося і затьмарилося одним одиноким стремлінням – йти до Києва. Ось завтра рано встане і піде, і ніщо не зможе його зупинити. Здавалось, він вже був в дорозі і тому відчував у собі стільки рвучої сили, що ніяка втома, ні голод не були на заваді, щоб зірватися від землі і летіти, як це інколи вижалося у сні. Там он зовсім близько границя, а за нею простір, свій, рідний. Дороги, будівлі, люди. Все живе, реальне, намацальне, повне життя і повне надії. Картина за картиною безконечного, фантастичного екрану закривала весь обрій. Малювалось місто золотих бань з вулицями, парками, краєвидами великої ріки, з історією, що вгрузла у глибінь землі. І йому хотілося самому стати частиною тієї сили, впоєної у чорнозем, у камінь, у береги ріки і будови. Як можна закрити очі, вуха, чуття, щоб не чути і не бачити, щоб не відчувати себе в собі, щоб позбавитись волі і не бажати вирватись з низин, низинності і безсилля. Так відчував Володько. Той м'який, вкритий глибокою курявою шлях Крем'янець-Телявка був його червоним килимом, простеленим у простори вічного. Доходячи до села, він вже не йшов, а майже біг. А коли затемна він прибіг додому, всі зрозуміли, що з ним нема більше мови. Він одразу почав збиратися в дорогу, дарма що ніякого особливого збирання не вимагалося, за винятком хіба вузлика на пару днів з харчами. Він гнав від себе всі розважання з цього приводу. Він йде навмання, заплющивши очі, на щастя чи нещастя, на прюз умовами, на виклик долі. Від цього залежатиме бути чи не бути, ціле його життя, яке ще цілковито у майбутньому. Треба йти і нема відклику. Це була безсонна, напрочуд довга, хворобливо-містична, повна дивовижних уявлень ніч, що в ній брала участь ціла Матвієва родина. Для Володька вона здавалася фатально вирішальною. Це своєрідна межа долі, яка визначить його буття назавжди.
в минулому, теперішньому і в майбутньому. Відійти кудись в невідоме з цього місця значило порушити приречення віків. Вирватися від коріння, залишити замкнений круг роду, переступити лінію огнища часу і, можливо, ніколи не вернутися. Це, далебі, в його застиглій від давнини уяві було б порушенням закону землі і неба цього простору. Його сливе мовчазна, насичена німою волею материнства мати була для нього найсильнішим вузлом, що в'язав його особисту волю. Його прекрасна, ніжна і розумна сестра тримала його за руку, мов дитину. Його сухий, холодний брат заморожував його своїм презирством, і нарешті той батько. Батько! Есе гомо! Він не скаже нічого. Його мовчанка страшна. У ньому горить огонь спротиву, але його уста затиснуті, і ні один звук скарги не вирветься крізь них назовні. Нелегко лишити його самого в такому вигляді. Ні, ні, ні. Поволі, як ціла планета, оберталась ніч борюкань зі собою. Спати не міг. Спати в такий час не можна. А рано перед сходом сонця залишив ложе і був переконаний, що повороту не може бути. Мати і сестра тихо плакали. Брат був здивований і не розумів, куди і для чого він йде. Батько перед відходом сина пішов було до комори і, вернувшись, подав синові малий, зав'язаний у шматину, тяжкий вузлик. «На, можливо, придасться. Знай, що волі моєї з тобою нема, але маєш свою голову і свій розум». У вузлику було 6 золотих з царськими головами монет, кожна у 5 карбованців. Цими днями старий продав корову. Ці монети мали було піти на закінчення хати. «Хата ще почекає», – подумав він. Потім Володько вийшов з дому. Над Жолобецьким лісом, як завжди, сходило сонце. Це так само, як і колись, коли щоосені відходив до Дерманя, сам один, за плечима клунок. Тільки цього разу він пішов не дорогою, а полями. Був вітер, і захід погрожував негодою. Володько поглядав на небо, на хмари, оглядався на поля, городи і сади села. Думав про Наталку, уявляв її і дякував їй в думці. Земля поволі відходила з-під ніг. Небо крилось хмарами.